Ідеальні солодощі пастила. В чому ж їх ідеальність? У тому, що для їх приготування не використовується жодного граму цукру, натомість користі, як від кількох кілограмів фруктів. Більше про цей вид солодощів, про приготування, знає наша сьогоднішня ранкова гостя Ольга Гусачук. Доброго ранку, Олю. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, свою історію. З чого розпочалося ваше знайомство з пастилою? Чому ви вирішили її виготовляти власноруч? Ну, насамперед, я завжди старалася дотримуватися здорового способу життя, ну, намагалася, але я люблю солодке, і тому потрібно було знаходити якусь альтернативу, але найбільшим поштовхом, звичайно, став мій синочок, якому 1,5 року, і коли в рік він проявив свою якусь таку цікавість до цукерок, я зрозуміла, що потрібно щось робити самому і без цукру, тому що ми з чоловіком намагаємось не давати йому цукру, бо він шкідливий для здоров'я. Так, а чи все відразу вдавалося? Тому що я так розумію, що для цього потрібно вміння мати якісь знання і, напевно, й техніку якусь, чи я помиляюся? Ну, звичайно, що в будь-якій справі все так просто не дається. Взагалі, будь-які страви я готую з самого раннього дитинства, скільки себе пам'ятаю. А от пастилу я почала робити цього літа, але до того часу багато вивчала. Багато дивилася технологій, багато читала інформації. Коли вже я купила свою сушарку, то читала там книжечку спеціально, з чим можна які фрукти, які ягоди поєднувати. Також я купувала скрізь пастилу альтернативу їй і куштувала, вивчала структуру і, звичайно, хотіла зробити свою, неповторний, щоб був смак, тому що я виписувала собі плюси, мінуси, то занадто тверда, то занадто м'яка, то занадто солодка. І я хотіла створити свою неповторну, і тому багато часу пішло на те, щоб свою рецептуру утворити. Тобто ви не просто їли пастилу, а вже відразу як експерт підходили до того, аби зрозуміти, як... Ну так, я шукала там, які нотки, які мені подобаються, що б я могла змінити, чому вона липка, чому вона суха, вивчала, при якій температурі її зберігати, і вже тоді я почала серйозно займатися сама. А які ви зараз інгредієнти використовуєте для приготування пастили? Ну, взагалі, пастила робиться із фруктів та ягід. Ну, звичайно, я додаю різні там горішки, молоко, мигдалево, але в основі, звичайно, є запечені яблука. Всі ягоди та фрукти, які додаються, вони є свіжі. А от основою є запечені яблука, які містять багато пектину, і вони саму таку структуру утворюють желеоподібну, яку можна утворювати в такі маленькі цукерочки, і тому основою є запечені яблука. Тобто незалежно від того, який смак у пастили, так, чи вона ягідна, так, чи вона так бананова, наприклад, все одно основа все-таки яблуко. Запечені яблука, так. Можна зробити пастилу суто, от, наприклад, малинову, але вона не матиме тої еластичності. Вона може потріскатися, не мати привабливий вигляд естетичний, а це для нас дуже важливо в сучасному житті та й взагалі. І тому запечення яблука, які містять багато пектину, який цю саму структуру таку утворює, є в основі будь-якої пастили. Те, що пастила корисна, це вже відомо абсолютно усім, але її, в принципі, напевно, можна поділити за смаковими якостями теж на окремі види. І ви окремите те, що варто, наприклад, вживати в осінньо-зимовий період, те, що варто їсти там улітку, тому що нам не вистачає того чи іншого вітаміну. І тут, я розумію, знову ж таки має бути якесь наукове підґрунтя, щось потрібно читати, дізнаватися, щоб потім поділитися і своїми замовниками. Ну, на рахунок цього я погоджуюся з спеціалістом, який обширніше займається вивченням користі продуктів, а пастила ж робиться із фруктів, із ягід. І тому найбільше корисними є ті продукти, які є сезонними. І от, наприклад, якщо в осінньо-зимовий період в нас дозріває дуже журавлина, обліпиха, той ж гарбуз. І тому от саме в цей період вони є найбільш корисними. Журавлина багата на вітамін С, вона зміцнює імунітет, також багато мікроелементів, заліза. Так само гарбуз, хоча він на 90% із
води створений, але там багато вітамінів А, Е, також йод, який дуже необхідний для нашого організму, тому що багато людей хворіють на імунодефіцит йоду, і тому саме гарбуз, обліпиха, яка також багато вітаміну С, багато мікроелементів, заліза містить, дуже зміцнює імунітет, особливо в осінньо-зимовий період. До речі, от я куштувала гарбуз і куштувала гарбузову пастилу. Скажу, що гарбузова пастила мені більше до вподоби, ніж звичайний гарбуз. То це така альтернатива для тих, хто не дуже любить, наприклад, сезонні фрукти. От варіант вам пастила. Ви сьогодні, до речі, прийшли не з пустими руками, ви сьогодні принесли нам боксик пастили. Так, і зрозуміло, що у цьому боксику ми не покажемо і не зможемо показати весь асортимент. Поки я буду його розпаковувати, я пропоную частину асортименту подивитися просто зараз у фотоколажі. Повертаємося, друзі, до студії. Вже я переконана, у багатьох із вас розігрався апетит. У мене особливо, тому що біля мене ось такий боксик із величезною кількістю різноманітної пастили. Розкажіть, будь ласка, які тут сорти, напевно, так будемо говорити, пастили представлені? Тут представлені такі вже більш зимові види пастили. Тут є пастила з мандарином, пастила із соком граната, пастила із кавова новинка, яку я сама створила, із фініками, також із хурми, яка дуже корисна і дуже доступна в цей сезон, такий зимовий період. Тому це такі новиночки в мене. З чим найкраще, на вашу думку, взагалі смакує пастила? Чи її можна отак просто взяти і смакувати? Вона просто береш її і просто смакуєш. Це ідеально, але я люблю дуже з чаєм. У мене взагалі є такий вечірній ритуалчик, можна так сказати. Я заварюю свіжий чай, беру пастилу. Я знаю, що вона не вплине на мою фігуру, не зашкодить мені, якщо я навіть і на вечір її скуштую. Вчора зустрічалася з подругою, вона каже, що їй з кавою дуже смакує. А мій чоловік, то взагалі я пікала штолен, то він із штоленом, з пирогом їсть пастилу, і йому дуже смакує, каже, це додає смаку будь-якій випічці. Друзі, у вас також буде можливість зрозуміти, з чим найкраще смакує пастила. Тому що Ольга дарує ось цей боксик із різноманітною пастилою. Умови для того, аби отримати цей приз, максимально прості. Вам потрібно буде зайти на сторінку 12-го каналу, знайти відповідний там допис, виконати усі умови, і вже за кілька днів ми в ефірі ранку і на сторінці нашій в Інстаграмі оголосимо переможця. Я також буду брати участь, тому що хочете зрозуміти, який же смак найбільше мені до вподоби. До речі,
про смаки. Ви постійно з ними експериментуєте. Нещодавно у вашій сторінці в соцмережах з'явився новий допис про те, що ви відкрили новий смак пастили. Що це? Розкажіть детальніше про нього. Ну, це я вже говорила про смак, про кавовий смак. Це я варила таку легеньку каву на мигдальному молотці, потім додавала фініки, звичайно, основою яблучне пюре, банан, і утворився просто такий неповторний смак. Також створила смак імбирного пряника, він просто ідентичний до пряника. Якщо ви не їсте солодкого, а хочете дуже відчути цей аромат, який новорічно-різдвяний, ви можете придбати пастилу у такому вигляді, з цим смаком і скуштувати. Там всі прянощі, що входять до імбирних пряників, також там банан, яблучне пюре, яке випаровується, відповідно утворюється пастила, яка смакує. А пряники імбирні ви вмієте готувати? Так, звичайно. Тобто спочатку треба навчитися готувати імбирне печиво, а тоді можна братися за імбирну пастилу. Окей. Ще цікаво, які зараз бокси, смаки найбільшою популярністю користуються серед ваших клієнтів? Що найчастіше просять? Спочатку, коли я почала взагалі пастилу робити, я закупила дуже багато крафтових пакетів, тому що вони герметично закриваються, і я думала, що будуть брати порціями і там собі в сумочку дуже зручно. Але коли почали замовляти, зразу боксиками, і це один за одним, мені це дуже було, звичайно, приємно, але дійсно боксиками, де поєднують різні там смаки, найчастіше замовляють. І таким, можна сказати, бестселером є пастила в моєму асортименті із яблука, банана та куриці. Вона просто максимально проста і дуже смачна. Вона така запашна і найчастіше її замовляють. Також пастила шоколадна, де я додаю какао, також мигдалеве молоко, і посипаються горішками, і людям також дуже смакує. Вони дуже часто замовляють і пишуть мені, стандартно. Я вже розумію, що це шоколадна і що це з курицею. Але я вам скажу, що треба мати дуже гарний апетит, аби такий боксик здужати. Взагалі, скільки часу зберігається пастила? Тому що, я так розумію, що я б, напевно, за тиждень її так всю гарнесенько не стоптала. Пастила, цим вона ідеальна і унікальна, що вона дуже довго зберігається. Взагалі, є такі версії, що вона рік може зберігатися, але я особисто свого досвіду не можу вам сказати, тому що я ще її рік не виготовляю. Але півроку вона точно зберігає свій смак при правильному зберіганні, вона зберігає всі свої властивості, всі вітаміни. При правильному зберіганні тут теж, напевно, чітко треба розуміти, який має бути температурний режим, так? Про яку температуру ми говоримо? Температура, кімнатна температура, так, це буде ідеально для пастили, але її потрібно класти, саме ідеально це стекляну тару, яка герметично буде закриватися, або ж з харчового пластику. І щоб не потрапляли інородні запахи, тому що пастила, вона має властивість вбирати в себе дуже різкі запахи, неприємні, тоді вона буде зіпсована. Можна заморожувати пастилу, щоб довше її смакувати, але якщо ви її розморожуєте, то потрібно це робити поступово. Спочатку в холодильник, щоб вона там вже освоїлася, і потім при кімнатній температурі вона буде ідентична, така, як спочатку. Я з рук просто не випускаю ось цю стрічку із таким милим котиком. До речі, щодо котика. Це, я так розумію, обличчя вашого бренду «Вам ням». Як народилася ідея назвати так бренд і чому котик? Я людина творча і до цього підходила також креативно, можна так сказати. В мене нахлинули такі спогади з дитинства, що коли мій тато, мама приходили з лісу або десь були в гостях і приносили навіть якусь там малинку, суничку, кусок сала і говорили, це від зайчика, це тобі передав зайчик. І це такі затишні спогади, що мені хотілося створити такий затишний образ, щоб дійсно, коли дитина куштувала, мама їй приносила, вона говорила, це від котика, це вам ням. А котик як говорить? Котик говорить ням-ням.
ням-ням. А чому б це ням-ням не завізуалювати назву вам-ням? Тому що вам-ням, вам смакота. В цьому вся така назва, візуалізація і тому котик. Так хитромудро придумано. Так, знаєте, інколи подібні подарунки приємно і дорослим отримувати від котика, тому що так, ми виростаємо, а дитина у нас живе всередині. Ну. Наскільки для вас важливо, щоб було не лише смачно, а й красиво? Ну, для мене особисто це дуже важливо, і я вважаю, що для багатьох людей. Звичайно, якщо обирати між корисним і естетичним, я виберу корисне. Але коли корисне, естетичне і смачне, це, по-моєму, ідеально. Тому я стараюся якомога гарніше подати. Звичайно, що пастила, вона не має такого вираженого кольору, такої естетики, але якось її можна гарно подати, щоб людям і смакувало, і було корисно, і було гарно, і приємно в цей момент. От, власне, про красу і естетику. Особливої уваги заслуговують ваші знімки у соцмережах, просто привертають однозначно увагу. Хто над ними працює? Ну, працює я однозначно і моя подруга, яка допомагає мені в цьому. Я створюю певну якусь картинку, як я бачу. Тому що б я, звичайно, могла довірити це професіоналам, і вони б краще б зробили. Але там не буде моєї душі, там не буде показано те, що я хочу показати людям, що я хочу донести їм. І тому я створюю певні композиції, моя подруга фотографує, і вже, відповідно, цей образ котика вам-ням подає цю всю інформацію і цю картинку людям. До речі, котика можна постійно простежити, так? Він у вас на боксах, на ваших крафтових пакетиках. Так. Лінія простежується постійно. Не за горами у нас Новий рік, свята, а це означає що? А це означає, що вже зараз потрібно обирати подарунки своїм рідним. Чи є у вас варіанти подарункових боксів, пакетиків, можливо, подарункове опакування? Так, звичайно, я дуже люблю новорічні свята, для мене це така магія, це я занурююсь сама в дитинство, і в мене вже готові просто стоять новорічні боксики, які я зараз комбіную із шоколадом, який виготовляю також сама, без цукру, з медом або з кокосовим цукром, який не є таким шкідливим, як звичайний цукор. І там є різний склад, також горішки, сухофрукти, і я стараюсь комбінувати, щоб це було цікавіше, тому що пастила пастилою, а хочеться здивувати дитину, особливо новорічні свята. Тому, звичайно, вже в наявності я поступово викидаю контент, і ви скоро побачите, які ще є боксики вам-ням. До речі, адресу, посилання на сторінку Ольги ви маєте зараз у соцмережах, можете вже зараз собі записати і за потреби зайти, знаєте, де можна знайти хороший подарунок. Ви взагалі консультуєте людей онлайн? Тому що буває таке, що ти от щось хочеш, але не знаєш що. Оце така головна проблема жінки. Звичайно, що консультую, я розумію, я стараюся все-таки донести людям, що це корисно, що воно не є так дорого, тому що ти купи тих самих фруктів, воно буде коштувати те саме. Але це дуже зручно, це дитині дав замість цукерки, тому що цукерки також не є дешеві. І я стараюсь донести цю інформацію. Звичайно, є людей, яких зацікавиш, є люди, які просто запитають ціни, запитають асортимент, але ну, спілкуюся і мені приємно, тому що це справа мого життя, і мені дуже приємно, що навіть звертаються, просто запитають, яка ціна, які є боксики, і мені вже просто як мед на душу. Я думаю, що потім вони обов'язково повернуться, коли потрібно буде придбати якусь хорошу якісну річ. Як ви співпрацюєте з клієнтами? Замовлення вони роблять онлайн, ви можете відправляти поштою, можете передавати безпосередньо у руки, якщо замовник із нашого міста. Так, так, так. Я передаю поштою, будь-якою Укрпоштою, Новою поштою, якщо ви з іншого міста. Якщо ви з Луцька, я сама навіть з малим на руках, тому що мене чоловік довгий час був на роботі, взагалі за кордоном. Я з дитиною йшла, мені це просто таке, ну, приємно дуже зустрітися і особисто передати в руки той продукт, якому я на 100% впевнена. До речі, ви сказали за маля. Маля, напевно, головний ваш критик. Так. Він найперше пробує, чи вдалося мамі, чи так, не вдалося. Так, саме першу пастилу, яку я зробила, вона, ну, це пішло дуже багато часу, пастила сама дуже довго робиться, вона сушиться в періоді там 12-16 годин, і я просто
тремтіла над нею, і коли я вже згорнула ці такі собойчики, можна так сказати, я взяла, дала одного дитині, а другого собі, він скуштував, і такий за руку, і забрав мого. Я кажу, мама також хоче спробувати. А він у 2 роки, в мене ще навіть є фотографія, і в мене сльоза, звичайно, потікла, тому що мені дуже приємно, що моїй дитині подобається те, що я роблю. Чоловік в мене також критик, він зразу скаже, так, пересушена, недосушена, там трошки з кислинкою. І подруга, яка... вона часто сидить на дієтах і там взагалі цікавиться здоровим харчуванням. Вона з перших днів, Таня, привіт, якщо ти мене дивишся, з перших днів створення вам-ням просто була таким головним дегустатором, і по цей час вона мені говорить, які недоліки. То трошки затверда, це трошки закисле, і я, звичайно, це беру до уваги і працюю над рецептурою. Складно от в колі таких експертів, чи ні? Ні, навпаки, це дуже допомагає. Я то, звичайно, така людина, що трошки боюсь критики, я все близько до серця сприймаю, але це такі люди, яким я довіряю, і це така справа, я працюю для людей, я хочу, щоб їм було смачно, їм було корисно, і тому це тільки допомагає. Я вам дуже дякую за розмову.